От. Але я чому питаю? Тому що в контексті сьогоднішніх подій, Марусі Звіробій, ви знаєте, оця вся історія, і в неї відбулися обшуки. Як це трактувати? Я вважаю, що... З політичної точки зору. Дивіться, я не знаю Марічку Звіробій, я знаю Софію... От вона була там, де ви зараз мене приходили. Я знаю Софію Фредину. І я розумію, що хтось ставить питання про депутатську недоторканність, щоб забрати в неї мандат. Я маю до Софії велику повагу, тому що вона гостра, тверда. Я пригадую ефіри, де ми були разом. Ну, стільки браво, скільки вона отримувала, не отримав ніхто. Тому ці процеси мені не зрозумілі. Я вважаю, що вони шкодять, тому що сьогодні треба думати, як об'єднувати більш-менш здорову політику і проводити якісь роз'яснювальні роботи. Я би на місці, наприклад, команди Зеленського просто запросив би там Звіробій, просто сів з ними, переговорив. Дівчата, там, ви маєте претензії, давайте розберемо по картах. Чому ми так робимо, чому ми так робимо? Тому що мені здається, що це буде вигідно третім силам. І той ж самий Рабінович, і той ж самий Медведчук, вони сьогодні будуть це крутити на ефірах, тому що... Я вам скажу більше, вони крутили. І найцікавіше, що Маруся Звіробій вмикалася в ефір NewsOne. Ну от, розумієте, це от... Ми вже тоді не зрозуміємо, де хто який герой, розумієте? Це от така задача гібридної війни – змішати все з болотом, щоб українці між собою воювали і всіх злити одним масивом. І це саме страшне. Тому ми маємо мати мудрість не піддаватися на провокації. Я би ніколи не давав команди, щоб йти з обшуками до жінок, тому що в жінки виграти неможливо. Це є глупота.